Астрономи виявили на Нептуні шторм розміром з Землю. Американські дослідники зафіксували на Нептуні рідкісне явище – гігантський шторм. Ширина штормового фронту становила близько 9 тисяч кілометрів, тобто більше радіуса Землі, пише ПГІСОРГ. Незвичайне атмосферне явище майже на екваторі планети стало помітним через те, що гігантський вихор в надрах Нептуна підіймає гази до поверхні планети. Гази остигають, конденсуються і утворюють велику метанову хмару. Саме її і помітили вчені, проаналізувавши дані з телескопа в обсерваторії Кека. Бачити бурю на такій широті дуже дивно. Як правило, ця область дуже спокійна, і ми спостерігаємо тільки яскраві хмари в середніх широтах, розповідає автор відкриття, радіоастроном Нед Молтер з Каліфорнійського університету. Вчені спостерігали за вихором в період з 26 червня по 2 липня. За попередніми даними, це може бути сезонна зміна погоди на Нептуні, яке проявляється один раз в декілька десятиліть. Вперше подібне явище, але набагато ближче до полюсу планети, було зафіксовано в 1989 році апаратом NASA Voyager 2. Історично склалося, що дуже яскраві хмари іноді бачили на Нептуні, але зазвичай на широтах, які ближче до полюсів. Ніколи раніше хмару не було видно так близько до екватора, ще ніколи ми не спостерігали настільки яскраві хмари, підкреслив співавтор відкриття, професор Імке Де Патер. Раніше НВ повідомляло, що астрономи Американського космічного агентства NASA показали знімок величезного планетарного вихору відомого як мала червона пляма Юпітера. За матеріалами сайту news.com.